Доброго дня! Сьогодні у нас книжечка «Сюрприз Ханди» від Ейлін Браун, авторський переклад українська. З невеличкими коментарями, та як книжечка для найменших. Читаємо. Ханда поклала у кошик 7 дуже смачних фруктів, які вона хотіла б віднести своїй подружці Акіо. Які фрукти лежать у кошику? Давайте уважно подивимося. Це у нас ананас, банан, апельсин, манго, гуава, маракуя та авокадо. І отже, Ханда пішла до своєї подружки Акіо. «О, як же буде здивована Акіо», – сказала Ханда. «Який фрукт сподобається їй найбільше? Чи, може, їй сподобається м'якенький жовтенький бананчик?» – думала Ханда. А тим часом мавпочка забрала банан у Ханди з кошика. Але Ханда йшла далі і думала далі. «Ой, а може Акіо сподобається солодко пахнуча гуава?» І в цей самий час страус забрав гуаву з кошика Ханди. Але Ханда йшла й далі і не помічала нічого. «А можливо Акіо сподобається оранжевий соковитий апельсин?» – думала Ханда. І в цей самий час зебра забрала апельсини з кошика Ханди. А можливо, Акіо сподобається стигле червоне манго, думала Ханда. І в цей самий час величезний слоник, але тихенько-тихенько забрав манго з кошика Ханди. Ой, а можливо, Акіо сподобається ананас, думала Ханда. В цей час жирафа тихенько наклонився і забрав ананас із кошика Ханди. Але Ханда нічого-нічого не помічала. А можливо, Акіо сподобається зелений маслянистий авокадо. І поки Ханда це думала, антилопа теж забрала авокадо з кошика. Ех, а можливо, Акіо сподобається цей фіолетовий фрукт маракуя? Думала Ханда, поки папуга тихенько-тихенько, склонившися з гілочки, забирав маракую з кошика Ханди. Але Ханда нічого не помічала і йшла далі. А десь далеко від стовпчика відв'язалася коза. Бігла коза і вдарилася головою об дерево. Із дерева нападало дуже-дуже багато мандаринок. І дуже багато мандаринок нападало в корзинку Ханди. А Ханда йшла собі далі і нічого-нічого не помічала. Вона лише думала, який же з фруктів найбільше сподобається її подружці Акіо. «О, привіт, Акіо», – сказала Ханда. «Я принесла тобі кошик сюрпризом». «О, мандаринки», – сказала Акіо. «Це ж мій найулюбленіший фрукт». «Мандаринки?» – сказала Ханда. «Так і так, це дійсно сюрприз». Дякую за увагу.